Чи можна зробити закордонний паспорт за 170 гривень, вирішили перевірити на практиці у Жроці. Спираючись на висновок Закарпатської прокуратури, люди спробували подати відповідні документи до міграційної служби. Однак папери в них не прийняли. Я заплатила 170, так сказали, що заплатити. Я заплатила, а вони мені сказали, що не приймають, тому що постановка міністрів, скільки треба платити. Так що я йду зараз доплатити, сказав, щоб я доплатила. Скільки? Ну, 393 гривні треба платити, я заплатила 170. Ну, різницю доплатити. У відомстві кажуть, виконують постанови Кабінету міністрів. Відтак, за виготовлення закордонного паспорта приймають 3 обов'язкові платежі, що в сумі складає 377 гривень 15 копійок. За 170 документ робити не будуть. На сьогоднішній день, якщо нами не буде взята оплата за бланк і за послугу, мито, яке оплачено вами, залишається в області, правильно? За бланк Іванова не буде оплати, документ державним підприємством «Поліграфкомбінат» не буде надруковано. Активісти продовжують наполягати, що за виготовлення закордонного паспорта треба платити лише 170 гривень. Посилаються на грудневе рішення Верховного суду України. Є рішення Верховного суду України від 3 грудня 2014 року, в якому чітко розписано, що 170 гривень і не копійки більше. На це міграційники відповідають. Офіційного рішення від суду не отримували. Є рішення Верховного суду від 3 грудня. Чи відомо вам це рішення? Якщо як офіційна особа, таке рішення, постанова Верховного суду України до нас не поступала. Якщо рішення Верховного суду з мокрою печаткою буде направлено в нашу службу, я його виконую. Насамкінець активісти зареєстрували в канцелярії управління міграційної служби заявою з переліком поданих документів для отримання закордонного паспорта, зокрема квитанції про оплату на суму 170 гривень. За 10 днів чекають офіційну відповідь.